Зараз я хочу розказати, чому я отримав відмову у візі до Польщі. Так як мій брат поїхав в Польщу, після цього я з ним зв'язався і попросив його роздобути мені запрошення на роботу. Через деякий час запрошення було вже в мене, воно приїхав в Україну. І це безкоштовний документ, який ми вже розповідали про це. Тобто мені воно дісталось безкоштовно. І воно і так і має бути, воно безкоштовно. Отже, я почав збирати інші документи, а саме страховку я купив за 200 гривень. І це фіктивна штука, як завжди. Анкета, візовий збір подав, заплатив візовий збір і зібрав всі документи. Але фішка в тому, що я це почав робити вже через 3 місяці, як після того, як мені прийшло запрошення. Адже я отримав запрошення і через декілька днів я влаштувався на роботу в Києві, тому не мав змоги їхати на оформлення документів в Харків, так як я приписаний до Харківського регіонального центру. Плюс я думав, поки що побуду в Україні, попрацюю, там була нормальна робота, цікава. Отже, я просто невчасно подав документи. Тобто запрошення пролежало в мене на руках більше ніж 3 місяці. Я не знав цієї інформації, може хтось теж не знає, тож слухайте уважно. Якщо у вас запрошення є, ви маєте подавати на візу тут же, тобто вже зараз, якщо воно є, воно не має лежати. Запрошення старше ніж 3 місяців вважається вже недійсним. Тобто, про це вам ніхто не скаже. В візовому центрі також не скажуть. Я подав, і через 6 днів я отримав листа від посольства, від візового центру, що вам відмовлено у візі, там по причині фальсифікації документів, там щось страшне прямо. Я дійсно дуже так розстроївся, намагався розібратись. А в принципі, причини саме чому, конкретно чому, ви не виясните. Ніхто вам не скаже, тому на цьому навіть не треба зосереджуватись. Просто потрібно розібратися, що робити далі, якщо ви отримали відмову, що вже робити. Головне не панікувати. В принципі, я зрозумів, що я отримав відмову саме через просрочене запрошення, яке в мене лежало довгий срок без діла. І таку я зробив помилку. Тому тепер надалі. Що я буду робити далі? І що це мені коштувало, ця помилка, ви зможете дізнатися в наступних відео. Тож, дивіться.